Здоровенькі будьте, панове. Давно не видно. Мене було, звісно, не показувався, хоча відео на шорцах, звісно, випускав. Там в мене була стройка альтанки, хто не бачив. Ну, а зараз хочу вам такий невеличкий обзор по кругу трактора обійти, показати, що я тут роблю. Ну, а чому хочу зробити обзор? Тому що все-таки на каналі вже нас 8 тисяч, за що вам велике спасибі. І багато хто із вас цього трактора повністю не бачив, а щоб його побачити, треба дивитися багато відео, які виходили раніше, ну, звичайно, вони на каналі. Ну, а зараз давайте бистренько біжимо, покажу, що в мене за апарат. Ну, хто не знає, UMZ, тут зараз стоїть мотор D240 МТЗ-овський, тому що той, що був рідний, він здався. Стоїть у мене тут двосторонній рульовий циліндр по освітленню. Це в мене ходові, уверху і ось внизу це в мене робочі. Це те, що попередку поставив я фільтр воздушний збоку, виход, як бачите, зверху, забор воздуха. Зварив я сюди, був колись такого ящика, що в ящику, він на ліфтові, каністра з водою, тому що я на цьому на воді їжджу. Ну і так трошки запасної ще води на всякий пожарний. Як бачите, тут 4 відділення і таке там мілочовка, сюди ключі менші, там більші, ну такий ящичок. Вага пустого ящика десь 65-70 кг. Тут, як бачите, вже замотано скотчем, дуже хороші пильники, прямо ідеальні. Струхли, можна сказати, за пару років, навіть менше, як за год. По цій стороні в мене виходить більше допрацювань. Це в мене такий комін. О, стоїть гофра, комін стоїть у мене на подушках, до кабіни не торкається і гулу від вихлопної в кабіні немає. Потім стоїть фільтр на рульову гідравліку. Тут стоїть дозатор, тут стоїть окремо бачок на руль. Як бачите, теж допрацьовані в мене крила. Дуже хорошо з таким скосом, тому що не оці лапухи, щоб стирчали аж сюди, а так, виходить, менше закриває огляд. Так, по задку стоять від автомобіля у мене стопаки. Все там працює, як має бути. Ну і невеличкі поставив бризговики, тому що ну, мені вони не подобаються дуже великі. Гідравліка в мене стоїть, як бачите, ззаду. Тут у мене стоїть два циліндра на нав'язки. Тут у мене, дякуючи моєму підписнику Євгену, передаю йому великий привіт і велику дяку. В общем, дав він мені в одне время, коли був у нього в гостях, от такого винта, розкоса, хто там їх правильно називає. Це прям UMZ-овський, як бачите, він вузький. Тому що з цієї сторони стоїть що-небудь. Ну, а це в нас, як бачите, по ширині МТЗ. Також стоїть догружатель, ще не зняв, просто не вспів. Ну, є деякі тут, можна сказати, що нюанси. Щоб оце все діло зняти, треба від'єднати одного циліндра. Так, працюю я із сцепкою, сцепка мого друга, за що йому велике спасибі. І зараз, виходить, закриваю вологу нею. От такий видончик у нас іззаду. Так, ну а перед тим, як пройти кабінет, значить, отакі допрацювання по дверях. Як бачите, вони відкриваються в мене проти ходу, як у нормальних тракторах. Зварена в них рама доверху. Ручка теж зварена така надійна. Ну, з часом, бачите, чуть вже обтерлась, треба буде чуть-чуть підмалювати. Стоять дев'яточні замки. Тут болтик з гайочкою, все як має бути. Ну і зробив я ще отакий, коротше, драбинку для того, щоб заходити в кабінет. Там у мене стоїть гідравліка, тому що на моторі в мене її нема. 243 переобладнання, це трохи, так я вам скажу, дорого. А на ремні, там на шків, коротше, я чіплять нічого не хочу. Тут працює, мені нравиться, все хорошо. Ну що ж, пройдемо в кабінет. Як бачите, в кабінеті в мене майже чисто, пилюка, тут коври постелені, в кабіні тихо. Тут в мене ВОМ включається, дуже удобно і, в принципі, надійно. Дякуючи Андрієві з Дніпрозапчасті, прислав він мені отаке сидіння. Ну, я його, звісно, врізав, тому що воно дуже високе. Трошки доробив, тут підлокотничок такий відкидний. На цю сторону зробив ящик, теж спинка, ну, от сидіння сюди переставив. Переобладнані в мене відкривалки для вікон.
надійно, в принципі, працює. По гідравліці тягами виведено от сюди. Під рукою все дуже удобно. Саме головне, немає в мене тут оцеї притики, що ловити між ногами її треба завжди. Я зніс кулісами коробку передач, ручку сюди. Як бачите, тут теж такий невеличкий тюнінг. Тут невеличка така полочка. Планую ще сюди зробити полочку, але це вже буде пізніше. Потім такий у мене тут козирок і полка, ну там телефон положить, а козирок для того, щоб сонце на телефон не світило і не пекло його. Значить, тут стоїть у мене, як бачите, вся електрика, всі фари абсолютно виведені на окрему кнопку. Навіть на тракторі є аварійочка, як бачите, працює. Ну, бібікалка. Додатково є шахта під цей прикурюватель. І навіть є така штука, як USB, зарядка в тракторі. Теж включається кнопкою, оцею, вроді би. Потім поверху, значить, тут у мене система кондиціювання. Тулить, що, дай Боже. Тут стоять колоночки. Ще в планах поставити в вугли, ну до цього теж дійдемо, доростемо. Ну і магнітола, ну і плюс такий карманчик, щоб положити документи. Також висять такі в мене штори. Штори моя мати пошила, за що їй теж велика дяка. Ну і вишивка UMZ. Тут стоїть шторка, ну хотілося б, звісно, якоїсь іномарки, ну поки немає, поки не знайшов. Поки не дійшли руки, стоїть просто така сіточка. Вона відкривається, закривається, по красоті. Такий лінивчик я зробив сам, бачите, з гайочок. Велика одна гайка і так наварив. В принципі, працює хорошо, не жалуюся. Ну і такий невеличкий огляд трактора, тому що всього того, що на ньому є, в одному відео немає. Так що, тому вирішив був оце таке вам відзняти. Ну і ще буде, звісно, про альтанку вам покажу, що я там вже зробив. І більш-менш розкажу. Ну а зараз що ж, погнали, покажу, як він працює. Ну, в принципі, що, буду далі я працювати. Зараз розщеплю борони, бо чомусь щепилися десь, видно, на повороті. О! Ну що ж, кому був цікавий огляд трактора, не забуваємо про лайки, коментарі, ну і, звичайно, підписки. Ну, а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!